Напередодні старту нового навчального року у Рівному провели традиційну серпневу педагогічну конференцію. Поки школярі та дошкільнята догулюють останні дні канікул, освітяни області підсумували здобутки та проблеми попереднього навчального року та вирішували, які інновації ввести у освітній процес, щоб він був цікавим та плідним. Першочергово вирішили, що школярі повинні вчитися у комфортних умовах, тому за літо провели капітальні ремонти по навчальних закладах області. Капітальні ремонти по всіх навчальних закладах, якщо ми говоримо і дошкільні, загальноосвітні, професійно-технічні, вищі навчальні заклади, використано більше близько 70 мільйонів гривень бюджетних коштів для цього. Багато роботи зроблено і завдяки і батьківській громадськості, в тому числі, і педагогічним колективам. Тобто робота зроблена дуже колосальна. Всі заклади готові сьогодні до початку навчального року. І я впевнений в тому, що 1 вересня гостинно відкриють двері для своїх діточок, для студентів, для слухачів. Також в режимі онлайн були обговорені питання щодо профілізації навчання, системи безпеки та перехід загальноосвітніх закладів на альтернативні види палива. Щодо такого переходу зазначили, що у 2014 році в районах області переведено з природного газу на торфобрикет, пелети, котельні, дрова 36 загальноосвітніх навчальних закладів. Як результат, очікується економія у 2015 році близько у 7 мільйонів гривень. Ще однією позитивною стороною минулого навчального року є підсумки ЗНО. Як зауважив Григорій Таргонський, нам є чим пишатися. Також він зазначив, що головним напрямком роботи як у минулому навчальному році, так і у майбутньому є формування в учнів патріотичних почуттів. У 2015 році управлінням вперше було зініційовано проведення вогневих тренувань і стрільб для близько 3,5 тисяч випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Налагоджено тісну співпрацю з оперативним командуванням «Захід», обласним військовим комісаріатом в частині військово-патріотичного виховання, проведення відповідних заходів. Проте, як засвідчив аналіз проведення заходів військово-патріотичного спрямування на рівні районів та міст, забезпечення участі команд у обласних етапах, не всі керівники усвідомили важливість і актуальність названого напрямку роботи, в окремих випадках прикриваючи свою бездіяльність обмеженим фінансуванням. Тому стратегічним напрямком роботи в новому навчальному році має стати формування в учнів патріотичних почуттів. Також на конференції був присутній головний спеціаліст Міністерства освіти і науки Тетяна Запорожець, яка є куратором Рівненської області. Вона мала змогу оцінити готовність двох навчальних закладів Рівного до нового навчального року. Вчора була нагода побувати у двох навчальних закладах у Рівненському обласному ліцеї і в обласному навчально-реабілітаційному центрі, побачити, наскільки ці навчальні заклади готові до початку нового навчального року. Хочеться щиро подякувати командам однодумців на чолі з справжніми лідерами, які зуміли створити такі навчальні заклади. Каменем спотикання у новому навчальному році стало забезпечення закладів підручниками. Нагадаємо, що в поточному році навчальні заклади вперше мали можливість вільного вибору підручників шляхом доступу до їх електронних варіантів. Мова йде про те, що на сьогоднішній день 50% передбачених коштів виділено з державного бюджету і дано доручення інші 50% коштів знайти на місцях. Станом на сьогоднішній день ці питання вирішуються в робочому порядку. Єдине, про що можу сказати, що станом на 1 вересня, очевидно, ми бачимо, що підручників не буде. Міністерство освіти працює над вирішенням цього питання. На онлайн-конференції вирішили, навчальні заклади мають готувати патріотичних випускників, що мають добре орієнтуватися в сучасному інформаційному полі. За цю непросту справу візьмуться з 1 вересня. Марина Гречко, Валерій Гарматюк у ритмі подій.